У жовтні 23-го року наш інформаційний простір знову заполонили новини з шокуючими заголовками. ЗМІ писали, що Україною шириться хвиля самогубств. Деякі медіа на тлі таких новин публікували матеріали про те, як розпізнати червоні прапорці у поведінці дитини. А хтось, навпаки, розповідав про суїциди у всіх деталях. Заробити перегляди на чутливій темі намагалися багато хто. Не увійшлося і без анонімних телеграм-каналів. Вони в гонитві за хайпом пішли ще далі і почали публікувати фейки. Сьогодні поговоримо про те, як українців лікали нібито черговою епідемією самогубств. Чому сенсаційні матеріали із висвітленням подробиць суїцидів небезпечні? І що робити батькам, щоб захистити свою дитину? Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Щоб це відео побачило якомога більше українців, підписуйтеся на наш канал та ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. А ще діліться ними з друзями, так ви допомагаєте поширювати правду українським ютубом. У жовтні поліція дійсно відкрила кілька кримінальних проваджень за фактом дитячих самогубств у Києві. Але з боку правоохоронців не було жодних офіційних заяв про те, що між цими випадками можуть бути хоч якісь зв'язки. Так само, як і не було навіть припущень, що це схоже на тенденцію. Спочатку у поліції повідомили про загибель дівчини і хлопця. А пізніше столичні поліцейські заявили, що зафіксували ще два випадки загибелі дітей. Після цього медіа взялися активно висвітлювати тему дитячих самогубств. Звісно, медіа мають право писати про такі випадки, але повинні це робити правильно. В Україні та світі недаремно є універсальні правила, як коректно писати про самогубства. Вони існують для того, щоб не зашкодити, бо некоректне висвітлення такої чутливої теми може спричинити нові випадки суїцидів. Йдеться про ефект Вертера, коли після новин про деталі самогубств або подробиці життя людей, які їх вчинили, у суспільстві значно зростає кількість проб нових суїцидів. Наприклад, так було після серіалу «13 причин чому». За свідченнями психологів, він спричинив низку спроб самогубств у дівчат-підлітків. Вони захопилися образом привабливої розумної головної героїні, намагаючись наслідувати її поведінку. Ми маємо це враховувати і утримуватися від повідомлення деталей таких подій і обставин, які їх супроводжують. Звісно, тема самогубств настільки лякає, що кожному хочеться дізнатися все про людей, які зважилися на таке. Ми хочемо зрозуміти їхні мотиви, бо вважаємо, що це допоможе вберегти наших близьких. Але причини суїциду – це безодня, яку неможливо осягнути. Тому ми повинні це враховувати і утримуватися від деталей, коли висвітлюємо такі випадки. Отже, коли ЗМІ пишуть про самогубство, то передовсім не повинні робити з цього сенсацію. Так само не потрібно публікувати фотографії або передсмертні записки. Деталі умови самогубств і його романтизація теж під забороною. Але, як показує досвід, це не для всіх. Цього разу бажання хайпонути і зібрати якомога більше переглядів на чутливі темі перемогло будь-які правила. Деякі медіа публікували матеріали, у яких романтизували окремі випадки самогубства. Також можна було натрапити на тексти, у яких розповідали про подробиці життя загиблих. І навіть те, як вони готувалися до самогубства. Крім новин із подробицями загибелі, на тлі загального хайпу у ЗМІ почали з'являтися матеріали, які нагнітали паніку. Мовляв, а чи не пов'язані з часом такі самогубства з так званими групами смерті? Кількість самогубців за останні дні у столиці жахає. Здебільшого жертвами стають підлітки молодші 18 років. У мережі підозрюють, що могла з'явитися нова гра смерті. Реальна статистика не давала приводу говорити про випадки дитячих самогубств як про масове явище. Станом на кінець серпня 2023 року поліція у відповідь на запит громадського повідомляла інші дані. Правоохоронці зазначили, що порівняно з 2021 роком тенденція скоєння суїцидів серед підлітків навпаки йде на спад. Та це не заважало деяким медіа охрестити окремі випадки цілою хвилею і навіть епідемією самогубств. Щодня наша увага прикута до тих тем, на яких наголошують у медіа. Але у потоці новин ми не маємо забувати, що війна триває і що необхідно продовжувати донатити на ЗСУ. Бо це не військовим потрібне авто або дрон. Це потрібно нам. Анонімні телеграм-канали взялися писати про дитяче самогубство з не меншою цікавістю, ніж ЗМІ. Хіба вони могли прогавити такий момент, щоб отримати ще більше підписників? Звісно, ні.
Якщо навіть не всі медіа дотримуються рекомендацій для висвітлення цієї теми, то що вже казати про анонімні помийки? Тут цинізму не було меж. Адміни телеграм-каналів традиційно грали на емоціях. Цього разу їхньою мішенню були батьки. На тлі новин про те, що Київ нібито накрила суїцидна хвиля, батьків закликали уважніше ставитися до своїх дітей. Деякі анонімні телеграм-канали вирішили не обмежуватися Києвом і пішли далі. Вони залякували свою аудиторію, мовляв, дитяче самогубство вже шириться всією Україною. І знову нагадували батькам, які природно боялися за життя і здоров'я своїх дітей, як важливо звертати увагу на цю інформацію. Щоб сформувати у дорослих ще більший страх, деякі телеграм-канали вирішили нагадати їм про так звані групи смерті. Тому повідомлення про суїциди супроводжували панічні написи на кшталт. Невже з'явився новий синьокит? У гонитві за хайпом і новими підписниками анонімні телеграм-канали не лише маніпулювали емоціями, а й поширювали фейки. Зокрема, це робив один з найбільших телеграм-каналів «Труха Україна». Він поширив інформацію про те, що у Києві нібито сталося друге самогубство за день. І навіть додав фото з місця подій. Але поліція Києва цю інформацію спростувала і наголосили, що канали можуть поширювати такі повідомлення для привернення уваги та збільшення кількості читачів. Труга, звісно, опублікував позицію поліції, але зробив це у звичний для себе спосіб. Адміни додали до допису примітку про оновлення апдейт. Тільки ось питання, яка кількість підписників побачила це оновлення. Якщо для цього користувачеві потрібно було зайти на канал і серед потоку наступних новин знайти саме цю. До речі, раніше ми вже розповідали про те, як Труха публікує фейки і маніпулює на емоціях. Більше про це дивіться у нашому відео «10 причин, чому не варто читати Труху». ЗМІ не вперше з такою увагою висвітлюють тему дитячих самогубств. Пам'ятаєте, як у 2017-му батьків лякали слова «синій кит»? Так називалася підліткова гра, яку в мережі координували адміністратори так званих груп смерті. Кінцевою метою цієї гри було нібито доведення дитини до самогубства. Спочатку паніку серед батьків викликали смс у вайбер-чатах про те, що, мовляв, планується масове самогубство дітей. Пізніше ця інформація не підтвердилася, але увагу ЗМІ все одно залишилося прикутою до так званих груп смерті і синіх китів. Тоді медіа так само відзначилася новинами і сенсаційними заголовками. ЗМІ привернули увагу до теми і продовжували роздмухувати паніку, бо шалений інтерес з боку батьків приносив для медіа тисячі переглядів. А тепер скажіть ви, діти, чого бояться батьки? Зазвичай дітям складно визнати свій страх втратити батьків. Вони мовчать про це, але батьки визнаючи бояться за життя і здоров'я дітей. Коли у 2017 році роздмухували тему синіх китів, експерти заявляли, що насправді ніякого сплеску самогубств не сталося. У такий спосіб ЗМІ тільки нагнітали ситуацію. У наші дні фахівці також спростовували спроби прив'язати окремі випадки самогубств до синіх китів і впливу соціальних мереж. На цей раз це не такий суттєвий вплив соцмереж і різних груп. Моя особиста думка, да, що ми вперше з 2019 року повернулися до класичного нормального навчального процесу. І ці суїциди, вони співпали з контрольними, з навантаженнями. Ну, тобто це той такий час, коли був ковід, було дистанційно, а зараз дуже велике навантаження, з яким, ну, можливо, вони не справились. Та? Але все ж таки ще не забуваємо про сон, про їжу, про такі базові потреби, а вже потім ми говоримо про психологію. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube чи на платформі Buy Me a Coffee. Дякую. Повідомлення про нібито хвилі дитячих самогубств лякають батьків. Тому, щоб не піддаватися паніці, передусім потрібно навчитися фільтрувати джерела, з яких ви споживаєте інформацію. Якщо ви досі підписані на анонімні телеграм-канали, то саме час відписатися від них. Так, сенсаційної інформації тут вдосталь, тільки ось до її достовірності часто є питання. Бо завдання таких каналів не оперативно повідомляти нам новину, а заробити і збільшити кількість підписників. Звісно, на тлі новин про нібито масові суїциди у вас може виникнути думка про те, що потрібно витягувати дитину з інтернету або обмежити її час мережі.
Але заборона тут не подіє. Важливо цікавитися, яку інформацію і звідки споживає ваша дитина. І так само важливо пояснювати, який контент не варто переглядати і чому. Розібратися у тому, які небезпеки можуть чекати нас в інтернеті, та як про це говорити з дітьми, вам допоможе сімейний курс з інформаційної гігієни. Його ви знайдете на YouTube-каналі «Як не стати овочем». Та одними лише правилами з інформаційної гігієни тут не обійтися. Потрібно також звернути увагу на червоні прапорції у поведінці вашої дитини. Одним із типів суїцидальної поведінки є дії, які самі по собі досить ризиковані. Наприклад, лазіння по дахах і високих небезпечних місцях, стрибання по вагонах потягів чи проїзд на дахах електричок. Сюди ж можна віднести самоушкоджувальну поведінку, як от завдання собі ран чи порізи гострими предметами. Або ж свідоме схуднення чи жорстке обмеження себе в їжі. Усі ці дії можуть бути передвісниками бажання здійснити реальний суїцид. Це особливі фактори ризику. На те, що дитина здатна чинити самогубство, можуть вказувати попередні спроби суїциду. Люди, які хоч раз вдавалися до таких дій, завжди в групі ризику. Досить вагомим чинником є розмови про смерть на кшталт «скоро я не буду вам заважати» або «вам без мене буде краще». Разом з тим потрібно пам'ятати, що замкнутість, зміна оточення і зануреність у себе можуть бути не лише екзистенційною кризою, а ще й приводом додатково звернути увагу на дитину і спробувати поговорити про її переконання. Ви запитаєте, що ж тоді робити? Передусім, психологи радять говорити з дітьми про все і у жодному разі не знецінювати їхні почуття. Що робити? Говорити. Про життя, про стосунки, про майбутнє. Важливо обговорювати з дитиною не лише її власні вчинки, а й вчинки її оточення. Бо часто саме серед друзів і приятелів є ті, хто може підтримати руйнівну поведінку. І саме їхній вплив може створити відчуття, що дитина має власні переконання померти. Але майте на увазі, що у цих розмовах не можна соромити і знецінювати почуття чи проблему дитини, бо часто саме надмірна критика стає нестерпною. Крім необхідності говорити з дитиною, психологи радять батькам навчитися слухати, а ще не боятися за потреби звертатися по допомогу до фахівців. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступному відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.